Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати неймовірно смачний, ароматний медовий рулет. Готується все, як завжди, дуже просто, швидко, а саме головне – із доступних інгредієнтів. І для початку приготуємо заварний крем. В каструльку з товстим дном вибиваємо одне яйце, додаємо цукор, за бажанням можна додати ванільний цукор, кукурудзяний крохмаль і все добре перемішуємо, щоб не було грудочок. Вливаємо молоко. Ще раз все добре перемішуємо і ставимо на маленький вогонь, постійно помішуючи, доводимо крем до загустіння. Мішайте дуже добре крем, щоб він ніде не підгорав. І ось такої консистенції повинен вийти крем. Він не є сильно густим, але після того, як охолоне, буде густіше. Переливаємо його в мисочку, додаємо білий шоколад і ще раз все добре перемішуємо. Накриваємо харчовою плівкою в контакт. І залишаємо повністю охолонути. Якщо вам потрібно, щоб крем охолонув швидше, ставимо його на льодяну баню. І тепер приготуємо медовий бісквіт. В каструльку з товстим дном вибиваємо одне яйце, додаємо цукор і все добре перемішуємо. Далі сюди додаємо сметану. Знову добре перемішуємо, потім додаємо вершкове масло та мед. Бажано брати домашній натуральний мед, тоді бісквіт буде дуже ароматний та смачніший. Все перемішуємо і ставимо на маленький вогонь, постійно помішуючи, доводимо масу до однорідного стану. Повинно все мед і вершкове масло розтопитися і маса стати однорідною. Але ні в якому разі масу не кип'ятимо, щоб яйце не звернулося. Як тільки все об'єдналося, знімаємо масу з вогню і всипаємо соду. Активно все перемішуємо, повинна утворитися ось така пінна шапочка. Якщо у вас така шапочка не утворилася, це означає, що ви взяли неякісний мед або соду. Тому краще замінити ці продукти і все переробити. Переливаємо в мисочку і даємо трішки їй охолонути. Після чого всипаємо просіяне борошно, перемішуємо до однорідності і щоб не було грудочок. І ось такої консистенції повинно вийти тісто. Беремо деко, застеляємо його пергаментом або ковриком для випікання, виливаємо туди тісто, розрівнюємо за допомогою лопатки або шпателя і відправляємо в розігріту духовку до 180 градусів, випікається бісквіт дуже швидко, приблизно 4 хвилинки, тому орієнтуйтеся, дивіться по своїй духовці, щоб ви його не пересушили. Готовність бісквіта можна перевірити на суху зубочистку. Вийнявши із бісквіта, вона повинна бути суха та чиста. Тепер наверх накладаємо пергамент або коврик, перевертаємо і знімаємо коврик. Обрізаємо краї, вони підуть нам для декору, я їх висушила в духовці, а потім перемолола подрібнювачі. І нагадую, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. І коли обрізали краї, загортаємо його в рулетик і даємо повністю охолонути. Коли рулет повністю охолонув і крем також охолонув, розгортаємо, викладаємо крем, розрівнюємо по всьому рулетові і знову загортаємо. Далі загортаємо рулет в харчову плівку і ставимо в холодильник мінімум на 30 хвилин, щоб він просочився. Коли рулет відстоявся в холодильнику, я його зверху змастила залишками від крему і посипала крихтою. І тепер давайте ж його розріжемо і подивимось, який всередині. Це надзвичайно смачний рулет, дуже ароматний, медом пахне на цілий дім. Обов'язково спробуйте його приготувати, він просто тане в роті. Усім смачного та до нових рецептів!